Привітання. З вами канал Свобода Преміум. Я Юрій Дракохруст, а так само наш сьогоднішній гость – гэта украінскі палітолог, дырэктар Інстытуту сусветнай палітики Євген Магда. Євген, привітання. Вітаю, добрий вечір, сябри. Вечер назвать добрый цяжка, тому что сегодня помер перший президент Украины Леонид Кравчук. Вот это тема нашей гутарки. Євген, что значил Кравчук для Украины? Які вот як бы его головный унесок, головные унески лічаться в Україні? Ви знаєте, звичайно, хочеться почати зі слів співчуття його родині, його друзям, близьким. Але у мене немає відчуття, що, знаєте, як і ви, і я пам'ятаємо ці радянські передовиці, правда, не сталінські, але там брежнівські, що помер керівник і країна просто осиротіла. Ні, цього не відбулося. Якраз триває війна України за незалежність, але підвалини цієї незалежності заклав Кравчук. Леонід Макарович, на мою думку, був людиною дуже цікавою, ерудованою. В мене є навіть десь книжка, видана політвидавом, здається, от не пригадаю, чи радянським, чи українським, про питання контрпропаганди, де Кравчук керував творчим колективом. Не секрет, що він був до того, як стати першим секретарем ЦК КПУ, він був секретарем з питань ідеології і боровся з тими, ідеологічно, з ким після 1991 року будував незалежну Україну. Жодного разу я не чув сумнівів в тому, що Кравчук чесно виграв президентські вибори 1 грудня 1991 року. Але багато людей не знає про інший момент. Про те, що Кравчук пішов на дочасні президентські вибори у 1994 році. І в липні 1994 року їх виграв, як відомо, Леонід Кучма. Паралельно, до речі, в Білорусі виграв молодий антикорупціонер Олександр Лукашенко. І що ще цікаво, Кравчук, безумовно, йшов на ці вибори з розрахунком, що він виграє. Але він програв. Проте у нього вистачило гідності, я думаю, що це якраз поняття гідності, визнати свою поразку і на якийсь час піти в тінь. Це відбулося в 94-му році, а в 98-му вже він знову став парламентарієм за списками партії СДПУ-О, яка, до речі, пережила потім розкол. Цікава була команда, тобто не лише Кравчук, але й відомий багатьом Віктор Медведчук, і вже покійний, на жаль, Євген Марчук, і Григорій Суркіс, і тоді рефрен політичної реклами був «Команда молодості нашої». Тобто вони нагадували про себе, як про київське «Динамо», оскільки Григорій Суркіс, один з кандидатів депутата від СДПУ-О, він був тоді президентом київського «Динамо», зараз його очолює його молодший брат Ігор Суркіс. Тобто я до чого? Кравчук не лише заклав перші на пострадянському просторі засади мирного переходу влади від одного президента до іншого, але він показав, що після президентства є політичне життя. Це, як на мою думку, цікавий момент. Є багато, тобто, я що ще хочу сказати? Я далекий від ідеалізації Кравчука. Він був VIP-агітатором кількох наступних президентів. І у Кучми,
і у Януковича, і у амбітної пані, яка так і не стала президенткою, але все одно у Юлії Тимошенко, але це зовсім не зменшує його політичної ваги. Мені колись за президентства Кучми, а я тоді працював в апараті постійного представника президента у Верховній Раді, довелось готувати проєкт заяви. Опозиціонери прийшли до президентської адміністрації Кучми і вирішили там заночувати. І пропрезидентська більшість, тоді вона була, вирішила написати заяву. Я був, здебільшого технічним виконавцем, а Кравчук був серед тих, хто текст цей готував. І я вам скажу, що я відчув, що його, якщо хочете, радянсько-партійна школа, вона достатньо глибока. Тобто він впевнено взяв на себе процес цієї підготовки і, заява вийшла без якихось там, переходу на особистості, звичайно, ні. Але, вона, я думаю, що, скажу так, що якби Кравчука не було, то ця б заява була б слабшою. Це у мене немає жодних сумнівів. А от этой вашей формулы, калі б Кравчука не было, вось літаральна тыдзень таму, за тыдзень до сённяшняга дня памёр Станіслав Шушкевич. Першы кіраўнік Беларусі, он, правда, не быў прэзідэнтам, быў вышэйшай службовай асобай, але таксама першы, і яны разам з Кравчуком падпісвалі белавежскія пагадненні. Я, дарэчы, пасля смерці Шушкевіча спытаў сваіх калегаў, скажу, а вот можна слово Кравчука? Они кажу, не ведаеце, хутчэй за ўсё не, таму што ён в такім стане, што ён нават не ведаў, што пачалася вайна з яго Украінай. Вось. Так вот, белавежскія пагадненні, на ваш погляд, ці адбыліся бы яны калі-нібы не Кравчук? Зразумела, быў рэферэндум, але ён і вынесаў. Я думаю... Калі б Украіна стаяла на гэтым, магчыма, і Шушкевіч, і Ельцин не так ужо бы і падтрымалі эту ідэю, калі б Украіна в асобе, я зноў паўтараю, Кравчука, былога камуніста, былога змагара з нацыяналістамі украінскімі. Ви знаєте, словосполучення «змагар з українськими націоналістами» в сучасній Білорусі точно звучить так, знаєте, гостро, цікаво. Але... сказали, що він був таким, да? Ні, це правда, як з пісні слів не викинеш. Це ж, тобто він ніколи від цього не відмовлявся. Тобто, насправді... розкаювався коли-небудь? Ні. Я не пригадаю за Кравчуком каяття. Ви знаєте, він родом з Волині. Тобто, і я так розумію, що якраз, з огляду на його вік, він помер на 88-му році життя, юнакові в повоєнній Україні на Волині було два шляхи: або до оунівських загонів, або робити комуністичну кар'єру. І обидва шляхи були нелегкими, якщо дивитися суто практично. Що було б, якби не було Кравчука? Я не знаю, тому що Кравчук виглядав органічно. Знаєте, його в Україні любили називати сивим лисом, бо він такий дуже шляхетний, з шляхетною сивиною, з гарною вимовою, дійсно чудовою українською мовою, якою, наприклад, і Леонід Кучма йому поступався, його наступник, дуже суттєво, і це було дуже помітно. Але Кравчук був логічним відображенням цього переходу від радянської України до України незалежної. Тому що Україна років застою, вона була, як знаєте, святішою Папи Римського у прагненні дотримуватись ідеалів комунізму
І це все теж втілювалося в життя. Я не пригадаю, щоб хтось з українських дисидентів відмовлявся Кравчукові там тиснути руку і казати, що я не буду з ним спілкуватися, тому що. Ну, тут треба теж бути відвертими, що багато з них вже, на жаль, в кращих світах, там вони можуть продовжити свої ідеологічні дискусії, а можуть спостерігати за тим, як розвивається незалежна Україна. Але ще про одну річ я точно хочу сказати. Кравчук, остання його посада, якщо хочете, це керівник української делегації в Тристоронній контактній групі. І його смерть, вона, якщо хочете, остаточно поставила крапку над функціонуванням і Тристоронньої контактної групи, і Мінських домовленостей. Так, фактично це відбулося де юре. Це відбулося 24 лютого 2022 року з першими залпами російських ракет по українській території, а якщо ще точніше, то 21 лютого, коли Росія визнала так звані ДНР, ЛНР, і стало зрозуміло, що мінські домовленості їм не потрібні. Тобто, знаєте, парадокс такий. Кравчук виявився людиною домовленостей. Спочатку домовленостей з націонал-патріотами, які дозволяли будувати незалежну Україну. Потім домовленостей, в тому числі з американцями, які призвели до Будапештського меморандуму, хоча його підписував не Кравчук, який програв президентські вибори влітку 94-го, але основна база була закладена саме за нього. І потім Мінські домовленості, безславний кінець яких не пов'язаний з ним. Не пов'язаний з ним безпосередньо. Як на мене... Їх підписував Кучма, наскільки я пам'ятаю. Ну, так, Мінські домовленості, це так, їх підписував Кучма. Кучма ще живий. До речі, ну, Україна в цьому питанні цікава держава, тому що попри те, що у нас відбуваються регулярні демократичні зміни президентів, голів парламентів, прем'єрів, Леонід Кравчук – перший президент, який пішов від нас. Ну, тобто і так перший. Власне, тому я б сказав, що, звичайно, дискусії будуть гострі. Але я дуже розраховую, що вони, зрештою, призведуть до появи повної наукової біографії Кравчука. Такої, знаєте, ну, цеглини. Можна сказати, трансформація. Можна сказати, Леонід перший, бо він перший президент, а потім був Леонід другий. Можна сказати, від комуніста до державника. Ну, тобто, все-таки образ Кравчука як людини, яка уособлювала президентську владу і уособлювала Україну, ну, те, що він не зіграв проти України, це точно. Але просто у нас в Україні часто побутує дискусія про те, а що було б, якби обрали В'ячеслава Чорновола, лідера Народного Руху в 91-му році, чи Левка Лук'яненка, ще одного відомого дисидента, який навіть побував в радянській камері смертників свого часу. А ви знаєте, ну, от у мене відверто є сумніви, що це було можливо в тогочасній Україні. Є сумніви, що було б добре, навіть коли б відбулося. Розумієте, я закінчив школу в 91-му році, і роки перебудови проходили, ну, якось так вже зі мною, як з таким юнаком. Я дивився там програму «Взгляд» по Останкіна, я читав в тому числі там і «Комсомолку», і журнал «Юність», і багато чого. В Україні була така цікава газета «Комсомольське знам'я», вона себе називала «Коза». Я намагаюся зараз згадати себе майже 30-річної давнини
І я скажу, що от в моїх особистих симпатіях все-таки Кравчук виглядав більш переконливо. Можливо, через те, що він був, повторюсь, з певним апаратним гартом, який був властивий радянській партійній школі. Я далекий від її ідеалізації, але деякі події в українському політичному житті мені дозволяють сказати, що та радянська або комсомольська школа, вона багатьом людям, ну, якщо я назву, скажімо, ще відоме просто і білоруським глядачам прізвище Сергія Тігіпка, який теж робив комсомольську кар'єру. Ну, очевидно, що людина отримувала певні можливості і певні знання. Чи того самого Віктора Міроненка, соратника Михайла Горбачова, який теж був керівником українського комсомолу свого часу. Ну, все-таки я абсолютно далекий від ідеалізації радянської влади, але оця, знаєте, машина з відбраковування, вона працювала часом достатньо переконливо. Ну, досвід керування був, який ніякий. Євген, а от у мене питання таке про, в певному сенсі, про цяперашню війну. Ну, коли війна почалася, часто здається, що вона була непозбежна. Ну і зараз уже, ви ведаєте, будуються схеми, що це вот, да, розпад Совєтського Союзу зараз відбувається. Не тым не менш, а вот на ваш погляд, ці былі развілкі, якія маглі прадухіліць эту вайну, і магчыма яны былі і тады в першым прэзідэнцтве Кравчука. То есть вот что-то он зрабіў не так, на ваш погляд, як варта было. Ну, может быть, это як бы і размовы не ў дзень яго смерти, но тым не менш. Ну, он все-таки был, это был не только человек, это был политик, это был президент, и тому мы можем размовлять про, як би, ну, принаймні інші варіанти розвиття. Про його функціонал. Так, так. Ви знаєте, можна, ну, історія не знає умовного способу. І я вже говорив, що в Україні в переддень незалежності рудименти компартійної влади були дуже потужними. І плюс до того Україна була кузнею кадрів для Москви. Тобто багато людей звідси їхали робити кар'єру далі. Ну там, скажімо, Володимир Івашко, наприклад, який тут, якого змінив, до речі, і Хрущов, і Брежнєв так само ж з ваших земель, так сказати. Розумієте, оскільки не всі наші глядачі, я думаю, пам'ятають Хрущова і Брежнєва. Я то точно, ну, вже Хрущова не пам'ятаю, а Брежнєва, звичайно, пам'ятаю, бо коли він помер, я був в першому класі школи, і це була, ну, така подія, ну, як так, ну, як людина така померла, що в школі зробили вихідний. Ну, це просто було, ну, щось неймовірне. Але якщо говорити серйозно, то Кравчук зумів утримати Україну от в цей період, коли багато чого розвалювалося. І ми ж пам'ятаємо, що в жовтні 93-го року в Москві танки стріляли по будівлю Верховного Совєта, і там було, ну, я розумію, і я просто, ну, як людина, яка цікавиться гібридними процесами, я пам'ятаю, що з 92-го року Москва почала говорити про Україну як про тимчасово втрачену територію. Тобто жодних ілюзій на цю тему тут ні в кого не було та й бути не могло. Тому я за те, щоб розуміти, що Кравчук дійсно, ну як, він, знаєте, він виступив в ролі Криголаму до певної міри. Криголаму для багатьох радянських складників, Криголаму, який би змінив, ну, він, я абсолютно серйозно розумію, що він
міг діяти на підставі певної кон'юнктури. Йому, очевидно, бракувало сильної команди. У нас взагалі така цікава особливість. Багато, до обрання Володимира Зеленського можна сказати, що всі президенти у своїх попередників працювали в уряді. Тільки Порошенко був не прем'єром, а міністром в уряді при Януковичі. А так всі були, Кучма був прем'єром у Кравчука, Ющенко був прем'єром у Кучми, Янукович був прем'єром у Ющенка. Тому, от ви знаєте, отакий цікавий характер влади. В 19-му році це, звичайно, суттєво змінилось, але все одно Кравчук себе шукав навіть і здавалося б, в абсолютно нових обличчях, які прийшли з Володимиром Зеленським. Не завжди ці дії, як показує досвід переговорів з Росією в мінському форматі, були вдалими. А щодо того, чи можна було уникнути війни, на моє переконання, це війна за незалежність. А війни за незалежність уникнути не можна. І зараз оці майже 11 тижнів успіхів, підкреслюю, успіхів українських військових, бо плани Росії не втілені в життя, вони завершують процес формування української політичної нації, до якої доклався і Леонід Кравчук. І от його образ колишнього комуніста, який став державником, а потім став соціал-демократом об'єднаним, а потім став VIP-агітатором, а потім просто був, так би мовити, людиною, яка говорила часто красиві слова, за якими ховалося відверто мало змісту, тоді вже, коли у Кравчука не було реальних важелів впливу. Це значною мірою одна з ілюстрацій українських політичних реалій, української політичної історії. Тобто Кравчук органічний для української політики. Тут нема чого ані додати, ані відняти. І наприкінці, им взаимодейничали особисто. Вот вы могли сказать некий заповед Кравчука? Того б он українцям пожадав, пораїв, коли він уже там? Не секрет, що кілька місяців тому Леоніду Кравчуку зробили операцію на серці. Він був відповідно в лікарні, і в інформаційному просторі його не було. Він після себе залишив величезний архів різноманітних інтерв'ю. Я думаю, зараз над вашим питанням будуть обирати багато чого. Але якщо сказати його коротко заповіт, то я б все-таки сказав би в контексті нашої сьогоднішньої розмови. Не бійтесь змінюватися, але бережіть Україну. Добре, дякую. Дякую і вічна пам'ять. Дякую. А нашим глядачам я нагадаю, що за тим, як далі будуть розвиватися події, яны можуть сачити